як же складалися стосунки між королевою Єлизаветою ІІ та принцем Чарльзом. Сьогодні в відео я вам покажу фото мами з сином, які чітко відображають ставлення один до одного. Друзі, всім привіт! Поїхали відео! Це фото зроблено в 1948 році, коли Єлизавета ще не стала королевою. Один із перших знімків правительки зі своїм перевістком. А це 28 вересня 1952 року. Маленькому Чарльзу менше ніж за 2 місяці. 14 листопада виповниться 4 роки. Королева Єлизавета ІІ спостерігає, як син грає у мініатюрній машині на території замку Балморал в Шотландії. А це вже квітень 1969 року. Чарльз катається на картингу зі своїм молодшим братом принцем Едвардом, а королева захоплено спостерігає за ними. На цьому кумедному кадрі трирічний принц Чарльз разом із мамою допомагає своїй сестрі Ані вибратися на вулицю через відчинене вікно у замку Балморал. А це те саме вікно. Тепер тільки в ньому позують Єлизавета ІІ з принцем Філіпом, герцогом Енденбургським, та дітьми Чарльзом та Анною. Знімок виконаний 28 вересня 1952 року. А на цьому знімку принц Чарльз зі своєю тіткою принцесою Маргарет і бабусею королевою матір'ю на коронації Єлизавети ІІ в 1953 році. Здається, маленькому принцу було дуже весело на святі матері. Проте після цього знімка стає зрозуміло, у кого пішов принц Луї, молодший син Кейт Міддлтон та принца Вільяма, який, як і дідусь, не приховував своїх емоцій на параді на честь платинового ювілею правління своєї прабабусі Єлизавети ІІ цього року. А на цьому знімку вже юний принц Чарльз з королевою на тлі резиденції у Віндзорі. А на цьому фото члени королівської родини безтурботно і щиро сміються під час зборів Браймер Роял Хайленд у Шотландії, де традиційно відбуваються змагання, такі як кидання кабера, метання молота та інше. Це фото зроблено 2 вересня 2006 року. А цей ряд знімків зроблено в Балморалі, де королева переважно проводила час після смерті чоловіка. Провідати Єлизавету ІІ приїхав принц Чарльз, щоб підтримати її під час запуску нової екологічної ініціативи. Разом вони посадили дерево біля літньої резиденції британських монахів у Шотландії. До матері з сином того ж дня приєдналися учні місцевих шкіл. Також окрему увагу варто приділити серії знімків, де спадкоємець британської королівської родини цілує матері руку. Це була свого роду традиція Чарльза. Єлизавета у відповідь на такі елегантні жести завжди тепло посміхалася до сина. Також вам рекомендую переглянути серію відео, які я зняла про королеву. Посилання на всі ці відео я залишу в першому закріпленому коментарі. Обов'язково переходьте та передивлюйтесь моє відео та діліться своїми враженнями в коментарях. Також поставте цьому відео вподобайку, напишіть свою думку в коментарях та обов'язково підписуйтесь на мій канал. Та діліться моїм відео в своїх соціальних мережах, щоб воно не загубилось в інтернеті та потрапило в рекомендації. Я вам бажаю всього найкращого. Скоро побачимось. До зустрічі!